Чи замислювались ви, як формується імідж, чи як управляти репутацією? Як просувати суспільно значущі ідеї, організувати суспільно-політичний рух, забезпечити ефективні комунікації з владою та відстоювати власні інтереси? Отто фон Бісмарк казав, що політика – це мистецтво можливого. З цим мистецтвом я вам пропоную знайомитись. Наше знайомство з політичним піаром ми розпочнемо з політичних міфів та ритуалів, а далі дізнаємося про політичні інновації, політику в умовах Web 2.0 та електронної демократії. Ви дізнаєтеся про політичний маркетинг, політичний брендинг, політичні технології, особливості конструювання політичного порядку денного у ЗМІ, режисуру політичних піар-подій та політичного перформансу. Поговоримо про політичне позиціонування, політичне СММ та репутаційний менеджмент в мережі. По завершенні курсу ви зможете розрізняти маніпулятивні та деструктивні технології, способи мас-медійного маніпулювання, прийоми пропаганди та популізму, а отже, зможете протидіяти їм. Також поговоримо про електоральний менеджмент та виборчі технології, організацію передвиборчої кампанії та способи передвиборчої агітації. Розглянемо особливості піар-реагування в кризових умовах. Це далеко не вичерпний перелік того, з чим ви познайомитесь і що ви зможете використовувати на практиці. Мене звуть Максим Фоломієв. Курс називається «Піар в політичних комунікаціях». Записатися на курс ви можете на сайті університету. Приєднуйтесь, буде цікаво і корисно. До зустрічі на курсі!